Мова йде про двох малолітніх дітей – дівчинку 8 років і хлопчика 13 років. Діти можуть не усвідомлювати, що вони є об'єктами сексуальної експлуатації, коли їх образи використовуються для поширення сексуального контенту або зображень сексуального характеру з таким підтекстом. Це містить низку небезпек, по-перше, для того, що ці зображення споживають інші діти, можуть відтворювати, не усвідомлюючи, і ще більше розвивати, наприклад, да, там знімати одяг, фотографувати себе, викладати, спробувати відтворити такий же самий контент. І з іншого боку, це наражає самих дітей, як тих, що зображені на цих фото, які позують, і інших дітей на небезпеку від кримінальних елементів, тих же педофілів, які чатують на таких дітей і можуть вийти на цих же дітей, бо дуже легко по їх сторінках в Фейсбуці, в Інстаграм виявити по геолокаціям, де знаходяться діти, і, скажімо так, підстерегти цих дітей і використати в своїх злочинних намірах.